наприкінці липня Сміла отримала чергову допомогу від Товариства Червоного Хреста України. Цього разу її також доправили представники Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста. На потреби вразливих категорій населення благодійники передали майже сотню продуктових наборів, дитяче харчування, круасани, а також більше півсотні гігієнічних наборів, памперси, сімейні кухонні набори, майже півтисячі сухих серветок, антисептики і ковдри. Усі ці речі спрямують на підсилення тієї допомоги, що вже отримали жителі Сміли та Черкаського району.